Анатолій Свідницький, Люборацький. Частина друга, розділ п'ятий. Мов би на крилах полетів Антося додому, як розпустили уже на вакації. В дорозі і горілкою жида підпоював, і все. Коні біжать, духу пускаються, а він все свариться, чого помалу їдеш. Як же йому і не гонити? Там дівчина зірка очі видивила, виглядаючи, жде не діждеться, аж змарніла перепілочка. Бачився він з нею і простими вакаціями, і Різдва не минав, ні Великодня, та хіба недовго ждати 3 місяці? І день, і година роком стане, а то ж то 3 місяці. Пожди, будь мудрий, і не май гадки пробачення. Що то вже було радости, як побачились небожата? І не сказати. На поділю й тепер звичаю цілувати панянок в руку, а тоді можна було і на коліна взяти. То ніхто не дивувався, що Антосю поцілував Галю в руку. А вона аж скипіла. І він, неборак, як попав руку в руку, то й до віку не випускав би. Якби приросла, то ще подумав би, що Бог щастя послав. І так поцілував, як тільки міг, щиро найщиріше. Дівчині аж наче якийсь мороз пішов поза плечі, і мов би вітер повіяв в грудях, і серце тьохнуло. І йому тьохнуло воно, тріпнулось, і так любенько стало на душі, так гладенько та солоденько. Пішли старі про кам'янець розпитуватись, про урожай, а молоді, якби могли крізь землю пройти, щоб там притулитись, поголубкатись, то ні минути не ждали б. І таки діждались тієї доби, що остались на самоті. Отець Олександр, Галин батько, пішов на тік, бо снопи привезли. Пані матка до льоху пішла по огірки для робітника на полудень. А отець духовник вже 2-й місяць на сході був, як, зневаживши сей світ, на той перебрався. Остався Антосю з Галею самі-самісінькі. Щаслива в Бога та людина, що має сльозу тугу виливати. Та щасливіша, що має серце серцю до розмови, що має пару собі до любови, що долю і недолю має з ким ділити, що болить одного і другого болить. Щаслива в Бога та людина. І на душі легко та тихо та блаженно, як у Божому раю. Щасливі був Антосю, щаслива й Галя, хоч вони і не балакали з собою. Та що там і казати, де одному за другого все відомо, що тільки знати хочеться, а що навкруги діється до сього діла, як до того листочка, що вітер поніс. Блаженствували, голубкуючись, та хай же собі блаженствують, а ми подивимось трохи назад. На Масю огляньмось. Зближались зелені свята, всюди мились, білились, і в Люборацької так. Та кому було таке чимало роботи? А вдовиця жила в хатині, що через сіни хатка. Та махнула щіткою сюди-туди, і у хаті, як в чашиці, чисто та біло та чепурно. Та хіба ж на 7-й годі сказати? На зелені свята в кожній хаті повинно бути, як в гаю. В кожнім кутку геляка зелена, на кожнім гніздочку клинина або липина – долівку травою вистелять та татарським зіллям. Серце розпливається. Та розривається воно в того, хто не має чим прибрати свій куточок, як люди. І Люборацька сумувала. Просила старости, та той ні се, ні те. Вдавалась до зятя, а се ще менше. І сіла зажурилась, каже: «Господи, Господи!
Колись на сі свята в мене було весело-весело та зелено-зелено. І за образами май, і по гвіздочках май. Всі діточки в купці, і отець Гервасій, хай царствує, хоч і злий був, похожає по хаті. А хата була просторна, і на землі трави хоч качайсь. Господи, Господи, як згадаю, то так було і у мого покійного татуня. Сам ходить старий та все научає. І так, діточки, буде, як зближиться страшний суд, такі-такі будуть люди, а ми слухаємо, навчаємось. Господи, Господи, а тепер ось як буде. В людяного шинкаря і у корчмі краще. І Текля смутна ходила, а Масі не було дома. Пішла до оконома. Чи не пішла б ти, доню? Каже далі пані матка Теклі. Хоч би з травиці нажала, бо за татарським зіллям далеко. Візьми дівку та й підіть у двозі. Та я вже й сама так думаю. Озвалась Текля. Та куди ж піти? Чи в нас є свої луги, щоб пішов та й нажав? Либонь таке випадає, що піду за татарським зіллям, та й збудусь клопоту. Вже Текля і простирало знайшла, дівка серпи забрала, тільки потім нажати, зав'язати і принести. Вже й на двір вийшли. А тут їде віз, повен маю, так на Поділлю звуть клечення. А під гіллям трава, та ще й неабияка материнка проміж траву, чебрик і всякі зілля пахущі. І не куди їде він, а до них у ворота прямцює. От приїхав під ворота. Текля стоїть, землі під собою не чує. А погонич дворяк зняв шапку, кланяється. «Прислав, – каже, – пан лісничий клечення. Просив, щоб прийняли». Не відказала дівчина. Крутнулась на місці і побігла до хати. «Мамунь! – каже, аж долоні плеснувши. А пан Кулицький прислав клечення і трави. Піввоза. От ідіть, погляньте. І побігла сама на двір. За нею вийшла і пані матка, постогнуючи. Самі з воза зіймали, до хати вносили, жодним листочком до землі не доторкнулись. Хіба сам, який урвався, та пішов млинком за вітру. Через годинку в хаті стало, як в садочку, і зелено, і запашно, і свіжо-свіжо, аж наче вогко. І перед хатою май стояв. Дворяк сам і позабивав. Текля тільки придержувала, а стара командувала. А сюди надай, а туди похили. Отак обмаївши, раділа стара, позираючи на прибрану хату. Раділа і Текля, і личко її повеселіло, і брова піднялась, і оченята поясніли, як веселка стала гожа та рум'яна. «Добрий то пан, отой Кулинський», – почала Текля. «А видно нічого собі», – озвалась мати. «От коли б сватав Масю, що Бог судить, та й буде. А я воліла б, діточки мої, щоб ви в монахині пішли. Що з того світа величного та пишного? Сльози, дитино моя, дрібні та пекучі. Та я й Орисі казала, ще ти маленькою була. Не послухала вона, а тепер бідує та кляне свій вік. Добре, мої татуньо покійні, а твій уже дідуню, розказують було, що буде горе, і горе людям, живущим на землі. З якихось книжок покійні вичитували. Тепер уже й не чути за такі книжки. Попереводили. А так, – каже Текля. – Так. Їй аж обридло, слухаючи, як мати все татуняє, проте слухала і підтакувала не раз. На те вона мати, – дума собі. Щоб її слухати, щоб її не перечити. А Мася то вже було й озветься. Та годі вже з вас розносились татуню та й татуню, наче вони були на весь світ голова. А хоч би й так, та загули, то на що згадувати? Доню, озветься мати. Якби нашому Антосеві хоч половина того розуму, то чого б я хотіла? Та хоч би й вдвоє більше, то не бійтесь. Не знайшло бся другої такої, як ви, щоб носила з ним
що курка з яйцем. Добре, добре, хай буде по-твоєму, озветься мати. Хай я дурна і нерозумна, а все-таки буду поносити татуня, бо покійні правду казали. От і все, кажуть було, що в останні часи встанець щер на маму свою. Або це не так? Вже млин розмоловся, скаже Мася і піде з хати. Певно, і на сей раз вона б не знесла, цвінкнула б, та, як знаємо, не було дома. У оконома була, і частенько вона туди ходила. І пан Кулинський було прийде, сидять, вигадують. Хто його зна, що там було між ними, тільки в селі, як у дзвони вдарив, що Кулинський, пан лісничий, хоче женитись на попівній сироті, на Масі. І справді він поклонився пані матці хлібом. То хто ж він такий був, той пан Кулинський? Пан Кулинський був собі шляхтич з тієї дрібної нещеретованої шляхти, що крізь щаблі вилітає. Не то п'яничка, не то ні, а так собі ні се, ні те. Мав дещо худобини і два сини. Собою був русявий, вусатий, дзюбатий і говорив баса аж бурчало. Не хазяйнував він, а терся по офіціях. То за писаря був у скарбу, то коло винниці, то за підлісничого був, а там і лісничого доскочив. Як всі такі, він мав коня, рушницю та пару хортів. От і вся худоба, як не рахувати зброї. Знайшов таку, що опеньгався. Небагато вона принесла йому, та недовго й заважала. На четвертім року по весіллі й Богу душу віддала, зоставивши тих два сини, що й росли урвителями при батькові. Старший уже був півпарубка, як оце пан Кулинський почав на Масю насватуватись. Не пообіщала стара, та й хліба не відіслала. Через кілька день, каже, всю правду скажу, хайно з дочкою переговорю та з людьми порадюся. Первий був отець-духовник, ще жив, до кого Люборацька вдалась за порадою. А що ж, каже старий, віддавайте, коли беруть. Заляха? За кого Бог судив? Та чи матиме вона щастя за ляхом? І віри відцурається. Не то що... Ви ж, пане очі, її добре знаєте. Все вже як Бог дасть. Зате вам з плечей злізе. Та лучше хай би я терпіла, озвалась пані матка, аніж вона має. Бо от із Орисою вийшла безщасниця за кацапа, а він лається хахлушою та галушницею, та обливанцями всіх попрікає. Знайшов приключку за якісь горшки перед Парастасом, заплював її нещасну, захаркав, що бідна мало утроби з себе не викидала. Хіба ж мені добре дивитись? За себе я вже й мовчу, а як і ся занапастить себе, тоді я вже що? Та Орися не Мася, озвався духовник. А Мася не Орися. Ся не дасть собі в кашу наплювати, як москаль який. Та воно правда, що ся нікому з дороги не вступить. Та чи не буде їй тим гірше? Все вже воля Божа, пані матко, каже старий. От дай нам Боже здоров'я, заговорив, наливаючи в чарку, бо вже закуску подали. Та хай вашому синові в Кам'янці легенько гикнеться. Дай йому, Господи, якнайлучше, заговорила пані матка, зломивши руки до Бога. І додала. Мала мені надія на його. Таке ледаче вдалось, що тільки лежить та свище, або грає. І ніколи людяного слова не скаже, а все по-московськи та по-московськи. На те його вчать, пані маточко, щоб забував хлопство. По чим би і пізнав, що вчений якби говорив, як і ми грішні. Колись було та минулось. Господи, Господи, заговорила пані матка, зітхаючи. Ах, колись то не знали ні тих наук, нічого, а хліб проте їли, щоб той до віку, хай би так було. Ні, вже опутав сатана. Та пийте, пані матінко, став старий припрошати. А що в світі діється, додав, ет, не наша голова втім. Правду кажете, пан отче.
Не наше діло попа судити. Тож бо то, от пийте-но, хай тому тяжко, кому не весело. З тим Люборецька й виїхала, щоб віддати Масю. Опріч отця духовника радилась вона ще й з тим, то з другим, і ніхто не розраював. Тим часом пан Кулинський і Мася, думаючи, що мати перечитиме, вдались до Печержинської, і ся приїхала раїть. Я добре знаю пана Кулинського, статок і все, і панну Марію знаю. Знаю, що буде добрана пара. Того ж таки вечора, як Печержинська приїхала, Кулинський із старостами прийшов. Багато гостей понаїздилось на сватання, аж у клуні їх приймали. Клуню гарно килимами вбили, і тут п'ють, гуляють. А в хаті заїдня, колотнечі, содома піднялась, ще й не сказати. Мася з матір'ю зуб на зуб стинається. У довиці була якась сотня карбованців на проценти, то Мася вимагала собі більше проти теклі, а стара хотіла теклі більше, а Масі менше. «Таки я візьму 400, каже Мася. «Ти ж береш і коні, і воли, і овечки, та ще більшу половину грошей хочеш? Ні, цього не буде, поки я твоя мати. Що ж теклі зостанеться? Теклі?» – каже Мася. «Текля буде попадею, то буде з неї 200. І з тими скатиме свого бородача. А схоче більше мати, то продаватиме хавтури. От дівчина! Злотоня дівчина!» Дума собі Печержинська. «Далі бук – злото. Як Бога хохам – злото. Що то значить наука? Аби оби глупя, як овечка. Дочко, схаменись!» – каже мати. «Тут же не все ляхи. Тут і паноціє. Годі вам мене вчити!» – озвалась доня. «Я вже свій розум маю!» На тім покінчили, що записали Масі 300, а других 300 зосталось для теклі. Записали все на папері, і староста поніс сватачеви. «Чи не поправити чого?» – каже. Прочитав сей і підкрутив. Геразим Кулінський. Прийшла пора й на своє хазяйство Масю виряджати. Надавала їй мати всього, ще й більше, як написала. Навіть курей і гусей на розвід дала. Як те відправляли, дійшло до подушок. Мася всі забирає. «Що ти, доню, робиш оце?» – каже мати. «Подушки забираю», – озвалась Мася і своє робить. «А мене оце без подушки оставляєш? А кулак під голову не покладете?» «Яка то ти, доню? А ти ж у матері спала на кулаку, що їй так стелиш? Еге, захотіли ви», – каже Мася. «Я що іншого, а ви попадя, і на кулаку виспитись, аби тільки свині часу дали. Щось доню не спіймала Бога за ноги. Дай тобі, Боже, і на сім світі рай, та як така будеш, то недалеко вийдеш». «Ну-ну, розходились, от іще татуня спомініть», – озвалась Мася з фуком. «Отже, спомяну, та що? Бо покійні такі кажуть було, що як зближиться Анцихрист, то люди будуть запопадливі такі, як ти, доню. І встане дочка на матір, як ти, доню. Ну-ну, годі вже. Ідіть отам свою теклюню навчайте, як попа заплітати, а я обійдусь і без вашої науки. Доню, доню, Бог з тобою», – заговорила мати і вийшла до теклі, що плакала в другій хаті. А Мася подивилась по кутках, чи нема ще чого взяти, і казала вже свому козакові зав'язувати, що простирало, що в килимки, і виносити на віз. «Не плач, доню», – говорювала мати теклю. «Все це спокон віку Богом назначено. Покійні татуню все це знали, і нас дітей своїх навчали, а я вже тебе буду». «Не плач, доню, Бог не без милосердія, козак не без долі. Будьте здорові», – каже Мася, прийшовши до їх. «Хай тебе Бог благословить», – озвала стара, перехрестила її і свяченою водою покропила. Текля стояла мовчки. От Мася і до неї приходить. «Будь здорова», – каже, і поцілувались.
випровадили її хлібом сіллю аж за ворота. І довго дивились на ту куряву, що стовпом ставилась за бричкою. Кулинський жив у лісі, то й Мася туди поїхала. Thank you.